На першому етапі повномасштабного вторгнення, який закінчився розгромом росіян у Київській, Чернігівській і Сумській областях, постійно циркулювала інформація про те, що білоруська армія от-от може долучитися до росіян і зайти на територію України. Утім, цього не сталося. Поки що. Чого чекати від Білорусі надалі, ми поговоримо із білоруською опозиційною журналісткою, експерткою Атлантичної ради Ганною Любаковою. Ганно, доброї ночі. Доброї ночі. Привітання. Скажіть, будь ласка, чому білоруська армія, на вашу думку, так і не долучилася до російської, і чи може це відбутися в майбутньому? Я думаю, что, по-перше, Лукашенко на самом початку войны, он чекал, что Россия, что Кремль вельми хутка займут Украину, займут Киев, и эта война отбудется, скажем так, поспехово для Кремля. И он фактично это улял себе, и он хотел трапить на Хрещатик и пройтись его с таким переможным маршем с Путиным разом. После отбылось расчарование, и он увидел, что украинцы отбиваются, воюют, и поспехово скажем так, обороняют свою країну, и для их как бы, оборона это найважнейшее. Тому тут для Лукашенко уже он увидел, что это не так, скажем так, має сенс, каб долучаться до атаки, менавіта досылать войсковцев. Я меркую, что вельми важно тут было то, что сами войсковцы, войска белорусское не хочет удельничать в войне, потому что это не их война. У белорусском грамадстве есть консенсус на конт того, что мы все супрать войны агулам и тем больше супрать войны в Украине. И тут ни люди, ни элиты, ни войска не хотели долучаться, бо это война Путина, не белорусов. Тому я меркую, нават гэта Лукашенко чул. Плюс гэта так само чул и Путин. И для яго мець такі тыл, мець инфраструктуру белорусскую было важней, чем, скажем так, створать нестабильность у самой Беларуси и посылать белорусских войсковцев. Але, безумовно, я бы этого не выключала, скажем так, агулом, тому что коли поступит загад от Путина, то Лукашенко не будет иметь выбора и дошле белорусских войсковцев. А вони підуть? Коли будет загад, то это доброе питание. Мы, ведомо, не можем сказать. Я думаю, что вельми шмат было размова про то, что они будут дезертовать, что они будут сдаваться у полон, что, может быть, они не будут удельничать миновито у атаках, может быть, они будут оборонять тыл. Были разные версии. Вядома, коли ее загад, то тяжко, скажем так, сказать не, але я думаю, что теперь мы бачим, насколько люди не хочут навод исти у войска мобилизоваться, бо зараз идет кампания мобилизационная. Тому, как бы, это, хоча за все, не, может не отбыться. А чи бачите ви зміни у політиці Лукашенка за оцей період активної фази війни, повномасштабного вторгнення? Від того моменту, коли він карти показував і розповідав, як Україна буде нападати, і от до того, що з ним відбувається зараз, він змінюється? Безумовно, он изменяется. Это человек, который просто вось носом по ветру ведает, скажем так, идеи. И он вось совсем недавно заявился этот лист Владимира Макея, министр замежных справов, который написал всем заходним дипломатам про то, что треба обновлять стосунки, дочинения, относины помеж Беларусью и Заходом. Видовошно, что Лукашенко, режим шукают выйти из этой ситуации. Я не бачу, что санкции действуют. Я не бачу, что будет великий удар с боку Захода у дачынення Беларусі так само. Гэта одна причина. Другая причина, безумовно, для Лукашенко так само важно вернуть свою суб'єктність. Ён страціў контроль над військовою сферою Беларусі, фактично, бо з території нашої країни, на жаль, іде атака. Тому якби ён створює, ён спробує знайти ось гэтые гаранти для себе, каб утримати країну, каб утримати владу, передусім у своїй країні. Тому гэта зміна, безумовно, є, але важно все ж таки розуміти ось гэтые нежадання білорусов, так і настрої у громадстві. У нас 97% насельніцтва супраць того, каб беларускіх вайскоўцаў паслалі ва Украіну. І гэта абсалютная большасць. І варта разумець, што нават лаялісты, нават людзі, які лаяльныя да Лукашэнкі, яго падтрымліваюць, гэта меншасць, яны таксама супраць. І я думаю, што гэта ўсё ўплывае, Лукашэнка спрабуе дастасавацца. Але не варта тут быць наіўнымі, таму што ён, безумоўна, лаяльна Путіну. У Путіна, дійсно, і якщо Путін накаже, то я боюсь, що
що Лукашенко піде на будь-що. Дякую вам дуже. Ганна Любакова, білоруська опозиційна журналістка, експертка Атлантичної ради, була з нами. Поговорили про перспективи залучення білоруської армії до війни в Україні. Будемо сподіватися, що цього не станеться. І в будь-якому разі продовжуватимемо наш марафон.